знаєте, що ми зібрались, так? Чого? Так. Ну, народження князя, так, будемо відмічати. Бо коли мене вже питали і до лекції, коли день народження князя, так? Хочу сказати, що ніхто не знає. Але приблизно ми визначили, що день народження було по одному з документів, де сказано, що князь Острозький народився після Громниці. Знаєте, що таке Громниці? Що за свято? На Пасху? Ні. Ні. Січень. Яке сьогодні свято? Стрітення. Після Стрітення. Громниця – це язичницька назва. Що на Стрітення зустрічається весна, зима з весною і може починати гриміти. Тому свічки, що в церкву йдете, зараз гром берете. А це ще язичницьке свято. Тобто воно паралельно відійшло просто в православну християнську традицію. І тому вже від свята Громниці ми і робили висновок, що приблизно в цей час, ми не знаємо точного дня. Тобто це, і тому святкуємо тиждень народження князя Острозького. З 15-го приблизно, ну там по 20-ті числа. Бо в літературі можна знайти і 2-й, і 12-й, і 15-й, і 20-й. Тобто це нам не суттєво. Головне, що це лютий місяць, це день народження князя. Ну і якщо... Сьогодні ми будемо говорити не тільки про князя Василя Костянтина, а взагалі про традицію написання портретів. Чи ми знаємо, як виглядали князі Острозькі? Тому що, так, да, є багато портретів, а який з них правильний, ну, в принципі, то ніхто не знає. Написання портретів взагалі у нас з'явилося тільки десь в самому кінці 15-го, на початку 16-го століття. До того портретів ми, власне, не маємо. Якщо Європа мала ще портрети і раніше, раніше часу, хоча і там більшість іконопис, був, але в пізній готичний період, ранньоренесансний, вже з'являється там портрет. І поступово він переходить сюди під впливом європейських країн. Князі Острозькі, не тільки князі, а взагалі українська волинська шляхта, їздила до Європи, бачила там портрети і тому поступово цю традицію приносила до нас. Перших князів Острозьких, ну, Данила Острозького, ми не знаємо, як він виглядав, не збереглося жодного зображення, ми тільки знаємо з опису, що Данило Острозький побудував замок, донжон на Замковій горі, тобто єдине, що про нього, ну, там інформації письмової є, як він виглядає, немає. Знаємо тільки, що одружився він, на той час ще не дуже багатий князь, не дуже відомий, одружився на дружині, на доньці Кирила Брудовського, Бродівського. Ну, острожани, може, знаєте, село Бродів тут. Це взагалі таке малесеньке село, це є Бродівське, то це не те село. Тобто біля Бродівського є ще маленьке Бродів, там декілька хат. Оте село колись було непоганим містечком, тому що князь Острозький одружився на доньці Чурилі Бродовського, Бродівського, і став так от складатися домен князь Острозького. Ну, але, як я вже сказав, Данила Острозького не маємо ніяких зображень. Наступний був Федір Данилович Острозький. Ну, про Федора Даниловича, я думаю, що чули, знаєте. Святий князь, перший, якого канонізували з роду князів Острозьких. Але портретів його не збереглося, немає. І ми можемо зараз подивитися просто уявну традицію, та, яка існувала за часів, коли князь Острозький, коли з'явилися портрети. От перші портрети ми маємо гербовник Бартоша Попроцького, який дав там і Данила Острозького, і всіх інших, але вони просто абстрактні. Це просто портрети були, гравюрні зображення, на яких були шляхтичі, хто в світському одязі, хто в рицарському одязі. І от в гербовнику Бартоша Попроцького 1578 року ми бачимо от таке зображення Федора Острозького. Ми бачимо, що гербовник – це кінець 16 століття, і там князя не бачили як святого. Тобто на цей час ще князь не був канонізований. Дійсно, князь святим став, його канонізували тільки аж на початку 17 століття. Це єдиним фактом Петра Могили. Коли розкопали святих, які були поховані на Кіпчерській лаврі, там була глина, вони не затліли, їх дістали, і там десь приблизно 40 святих канонізували. І мощі зберігаються до цього часу в Кіпечерській лаврі, але зрозуміло, що те, що ми бачимо вже далі, це вже не князь Острозький, це все придуманий образ, який придумали кінописці Кіпечерської лаври. І до нашого часу дійшло дві традиції в зображенні князя Федора Острозького. Оця традиція, яку ви зараз бачите, ця традиція належить київській території. Тобто в Кіпечерській лаврі отак побачили, от такий би мав би виглядати князь Острозький. І так його малювали іконописці.
Частина цих ікон потрапляла на Волинь, але ви знаєте, що певний період була розділена, що Київська земля, Волинська земля під Острог, тим більше, знаходиться під владою Польщі, і тому традиції дещо різняться. Якщо ми подивимося наступне зображення, тут вже ми бачимо князя Острозького, який зберігає, малювалося власне в Острозі і в Дерманському монастирі. От перша ікона – це Федір Острозький, який датується від 18 століття, знаходиться в Острозькому музеї. І тут ми чітко бачимо традицію Острозької іконописної майстерні. От як зображене навіть саме обличчя князя, але воно наближене до типових зразків княжої родини. І ми бачимо, що тут він уже в одязі не просто монаха, як на попередньому кадрі. Бачите, він просто монах великої схеми. А тут ми вже бачимо, що він ще і священник. Тобто, але він не був насправді. Якщо ми почитаємо життя Федора Острозького, пішовши Кіпчерськолав, він був просто монахом. І він ніколи саном далі не йшов, тобто єромонахом він не ставав. А ми бачимо, що він якраз виконує функції священника з цієї трихіллю спереду. І тому волинська традиція, починаючи з 18 століття, вона, мабуть, тільки тоді зрозуміла, що це князь Острозький, і почали її малювати. От такого князя намалювали, це князь уже 19 століття. Ну, ще цікаво, цей князь Федір Острозький, коли я реставрував його, на звороті написано, бачите, фундатор. Фундатор Ермежирицького монастиря. За уже 17 столітті був Януш Острозький. А багато дослідників, які приїжджали в Межирицький монастир на початку 20 століття, і писали про те, кінець 19-го, ще початок 20-го, писали, що портрет князя Федора Острозького намальований, не портрет, ікона князя Федора Острозького намальована на портреті Януша Острозького. Ну дійсно, Януш Острозький, коли прийшов в Межирицький монастир, розбудував його. Там були католики, і католики намалювали портрет фундатора Януша. Бувши напроти, була на стіні, було зображення дружини князя. Не знаю якого, князя було дві дружини. Яка саме із дружин була на тому портреті, невідомо. А коли прийшла православна церква, вони просто використали полотна і на тих полотнах намалювали. З однієї сторони намалювали ікону Федора Острозького, а з другої сторони його Почаївського. Це традиційно для нашої території. Композиція, коли їх двох зображає, двох волинських святих, одних із найбільших. Тобто це вже 19 століття, навіть друга половина 19 століття. Монастир перейшов до православних, і вони почали замальовувати. Там дуже цікаві зразки навіть святого Антонія православного, під яким є внизу зображення святого Антонія католицького. Ото Антонія я розчищав, і там дуже цікавий вилазив знизу зображення живопис Антонія католицького, який там європейського рівня живопис, і зверху православний, але він малював місцевий художник, намальований він такий собі. Ну але цей Антоній пославився як чудотворниця ікона, і тому її шанують. І, на жаль, там те, що я вже майже розчистив тло навколо цього православного, і саду дістався обличчя, гарне постать Антонія католицького. Потім монахи просто замалювали, і він зараз замальований в монастирі. Ну, але оця от традиція, яка не відповідає дійсності, вона далі продовжується. І зараз, коли в волинських церквах малюють ікони з образом Федора Острозького, малюють його завжди єромонахом, вже монахом-священником. Ну, от ще перехідна традиція. Ми бачимо, що він і монах, от художник Раскопов, який малював до Богоявленського собору, коли собор відбудували. Це буквально кінець 19 століття, тут дати немає, ну, але можемо визначити, що це приблизно десь 80-ті роки 19 століття. Намалював отаку ікону, бачив в київській традиції. І оця традиція, яка поєднує дві, він вроді би і монах, і вроді би як і єромонах. Ще одна ікона. Насправді на Волині збереглося ще, було три церкви князя Федора Острозького. Одна була в Полонному, одна в Шумському районі. І третя планувалася капличка теж у нас. Ну, зараз у нас і третя церква, це наша церква академічна, теж Федора Острозького. Так от з одної з церков, і це зображення святого Федора Острозького. Ну, але, як я вже говорив, вони, ці всі Федори Острозькі, всі ці ікони, вони не відповідають дійсно, це все уявні образи. Ми бачимо, що зображення Федора Острозького, і оця ікона не збереглася, але якщо ви придивитесь, ви можете побачити скульптор Чумаков в центрі три князя Острозького. От він якраз з цієї фотографії ліпив свого Федора Острозького. От він. Це фотографія сідає один до одного.
в друкованій продукції князь Федір Острозький, ну, але це все абстрактні зображення, вони не відповідають дійсності. Тобто ми не знаємо, як виглядав князь Федір Острозький. Наступним із відомих князів Острозьких, про яких багато говорили і писали, там ще була відстань між князем Федором і наступником Костянтином Івановичем Острозьким. Були різні князі, ну, але їх зображень не збереглося навіть в описовій частині. Є тільки просто інформація, був такий князь Василій Красний, наприклад, потім Іван Острозький. Але як вони виглядали, ніхто, в принципі, не знає навіть описово. І коли вже починається історія портрету, в нас з'являється і в нас на території, це кінець 15-го, початок 16-го століття, за князя Костянтина Івановича Острозького, великого гетьмана Литовського, який там прославив і Остріх, і ну, взагалі князівство Острозьке на весь світ. Свої перемоги в битві під Оршею, найзначніша перемога. Ну, на доробку в нього писали, що він 64 битви провів, із них тільки 4 програв. І хто каже, там 30 битв, ну насправді, я думаю, що десь приблизно 30 битв більш-менш більших, а локальні якісь сутички теж не рахуються. І от князь Костянтин Іванович Острозький, зберіглася картина «Битва під Оршею». Вона зараз зберігається в Варшаві, і на тій картині князь Острозький тричі є зображений. От одне із зображень князя Острозького, і це приблизно ця картина писалася в кінці 20-х років 16-го століття. Тобто художник, який писав цю картину, думаю, що реально він бачив Костянтина Івановича Острозького. Думаю, що він бачив портрети Костянтина Івановича Острозького, тому що навіть він всі три образи, які є на цій картині, він їх написав доволі таки непогано. Вони відповідають і портретно, з різних ракурсів. Так що це прижиттєве ще зображення, можливо, саме-саме десь після смерті. Ну, картина велика, вона на дошці написана, приблизно там на 2-3 метри розміром. Вона, правда, обрізана, тому зараз менше. Але це ми бачимо дійсно зображення князя Костянтина Івановича Острозького і практично прижиттєве, єдине його прижиттєве зображення. Всі наступні зображення Костянтина Івановича Острозького – це вже більш-менш стилізація. Ну, ми знаємо, що князь Василь Костянтин, день народження, якого ми святкуємо, поховав свого батька Костянтина Івановича Острозького, перепоховав. Він дістав кості свого батька з Богоявницького собору, це була родина усипальниця князів Острозького, і перепоховав в Києво-Печерській лаврі. Але він не просто перепоховав, він поховав в Успенському соборі. Києво-Печерська лавра – це найбільша церква в Україні, вважається, ну, Софія і Успенський собор. І побудував у нього на могилі отакий надгробок. Він був величезний, розміром висотою – це десь приблизно 7 метрів. От постать – це натуральну величину князя Острозького. Постать князя Костянтина Івановича була вибита із червоного мадярського мармуру, все інше з білого і сірого мармурів, італійських, ну і частково є місцевих мармурів. Князь Острозький лежить на столі от такому стилізовано, на трьох левах. Традиція прослідковується в князів Острозьких в декоративно-житковому мистецтві чітко. Ну, він зображений в латах. І що взагалі унікально, що він в короні. От корона така, яка посередині між королівською і князівською короною. Бо розрізнялася. Все ж таки княжа достойність – це була найвищого рівня. Князь – це король. Це в традиції європейській – це герцог. Тобто князем можна було тільки народитися. Шляхтичем ти міг стати, шляхтичем ти міг заслужити шаблею десь там, грошима. А князем треба було тільки народитися. Ну, насправді, декілька родів купили собі княжий титул, але це вже було пізні традиції, вже в 18-му, кінці 17-го століття Любомирські, потім Радзивіли. Вони не були князями, але вони мали багато грошей. І тут, поїхавши до імператора Священної Римської імперії, там вони купили собі той титул, їх дуже довго не визнавали князями. І навіть от при дворі королівському князі сідали ближче до короля, тому що вони князі достойність. А шляхта, яка б вона не була багата, сиділа далі. Князь міг прийти в порваних чоботях, бо в нього не було грошей просто, але він був князь, і тому він сидів ближче. Оця градація така княжого титулу і титулу шляхтича, вона чітко читалася на всіх рівнях, там, в судових якихось рішеннях, в службових рішеннях, воно все це було. І не дарма князь Острозький тут в короні, тому що Василь Костянтин, приблизно ставлячи цей надгробок в 1579 році, в той час він певним чином претендував і не тільки, ну, можливо, на престол польський Речі Посполитої на той час,
Він да, дійсно був один з претендентів, як не дивно, висували його турки, татари висували на цей престол. Тобто король обирався в Польщі, тому там був один з претендентів. Ну, звичайно, його не вибрали, тому що католики то зрозуміло, що мали пальму першості. Ну і не настільки багато він мав впливу. Але оцей надрубок, це в принципі говорило. Я король України Руси, уже мій батько такий, він похований в Успенській церкві, він з королівською короною. Він в латах, в обладунках такі, як і польські королі всі, там, чи королі Речі Посполитої, як литовські королі. Поставивши цей надгробок, отак виглядало надгробок обличчя. Ми бачимо порівняно з картиною битви під Оршею дуже схожі риси. Борода, вуса, кирпатий ніс. Тобто все говорить про те, що художник, який робив цей надрубок, він бачив портрет. Це, щоб ви зрозуміли, це було 50 років після смерті Костянтина Івановича Острозького. Зрозуміло, що скульптор не міг бачити оригінал самого князя. Але він бачив портрети. І з цього портрета, в принципі, витесувався цей надрубок з червоного мармуру. Але однозначно, що використано було портрет, який належав Костянтину Івановичу Острозькому. І в даному випадку нам цікавить оцей портрет, який знаходиться зверху в лівому кутку. Портрет належить Костянтину Івановичу Острозькому, і він довгий час провисів у нас в експозиції в замку. І хто ви зайдете, ви побачите його. Провисів як портрет Костянтина Івановича кінця 19-го, початку 20-го століття. Але коли підняв архів, як він потрапив власне цей портрет до нас в музей, виявляється, що в 1914 році Перша світова війна. І хтось з якийсь офіцер в одязі офіцера російської армії просто приходить в музей і дарує цей портрет братства імені князів Острозьких, яке на той час вже існувало в замку, була давнє сховище братства. Подарував і пішов. Навіть ніхто не знає, як, хто він, що він, тільки що офіцер в одязі солдата російського, офіцера російської армії. Висів цей портрет дуже довго, але коли розвернув портрет на другу сторону, то там на цьому портреті є дата 1579 рік. Тобто це час, коли Василь Костянтин Острозький для свого батька будував надгробок в Києво-Печерській лаврі. Невеликого розміру портрет, що може вказувати на функцію його як натрунного. Знаєте, була така традиція, коли помирав хтось із шляхтичів, робили натрунний портрет. Зазвичай натрунний портрет робили з якогось металу, чеканилися, латунь, міг, цинк, тобто в залежності від того, і срібні портрети. У Луцьку недавно презентували срібні портрети Радзивілів Золики. Вони дуже хороші, тобто чеканені срібні портрети. А в даному випадку полотно, ну, можливо, бо висувалася думка, що це натрунний портрет. Ну, не зберігся б до нашого часу натрунний портрет, який би він лежав. Зазвичай живопис, який лежить, він починає сипатись. І він, дошка, на підрамник, на якому він розтягнути, починає грати і обсипається ця вся фарбовий шар і левказ. Тому, скоріше всього, він висів. І от як він потрапив до нас в музей, його принесли, на ньому була прибита корона зверху, але корона така, як від, на іконах Ісуса Христа і Богородиці. Знаєте, така корона типова для того часу, для 18 століття. Тобто це вже може говорити про те, що портрет походить з якоїсь церков. В церкві побачили якийсь портрет, а може це святий, набили йому корону, і не знаю, чи хто це, тому що тут є написано, що дюк син Острог, але насправді воно погано читалося, в церкві не знали і думали, що це якась ікона. Прибили йому ту корону, хоч може подумали, що це ну, король. І так він висів цей портрет і потрапив до нас. Ну, загадка. Ми ще точно не можемо сказати, наскільки цей портрет, чи він дійсно часу 1579 року, чи може копія пізнішого. Тобто 19 століття, бо 20 вже ніяк не може бути. В 14 році, як він потрапив до музею, він вже був потертий з невеликими проривами, і ця корона набита, дубова рамка проста на ньому була. Тобто це говорить про те, що він там років вже 20-30, як мінімум, десь зберігався інакше. Ну, аналізуючи, що це була корона, то можна говорити про церкву. І визначити зараз можна його лише, в принципі, зробивши аналіз на пігмент. Пігмент – це колір, який дається фарбу для того, щоб малювати. Це олійна фарба. Але тут я спеціально для порівняння поставив портрети князя Острозького і Стефана Баторія, які чітко датуються 1576 року. Тобто ми бачимо приблизно один той самий час. Був такий художник Стефанович у Львові, який малював портрет Баторія.
Тобто, можливо, це Стефановича робота, можливо, це Чеховича, скульптора, який жив теж у Львові, і якого вважає, що він був автором надгробка Костянтина Івановича Острозького. Ми не можемо сказати точно, але цей портрет, це якби на даний етап одне з найбільших відкриттів, що якщо це дійсно виявиться, що це 16 століття, це буде найраніше зображення. Але і 16 століття, після 79 рік, це вже все одно копія, тому що оригінальний портрет мав би бути написаний в 20-х роках, коли в 31-му, коли помер князь Острозький, Василь Костянтин. Але якщо подивитися на князя Костянтина Івановича тут і на дробку, ми бачимо, що риси обличчя дуже схожі. Що, в принципі, основою послужив той портрет, якого, можливо, вже немає. А може він колись і віднайдеться, тому що от Наталія Яковенко, коли була на одній з конференцій в Римі, і вона зайшла, у них конференція приходила на приватній вілі. Вілла датується 16 століттям. Там була галерея герцогська італійських різних родів. І серед них висів портрет Костянтина Івановича Острозького. Ну, на жаль, вона не сфотографувала, це приватний будинок, приватна галерея. Не знаємо, як виглядав той портрет. Можливо, оригінальний якийсь портрет ще є в Італії, можливо, ще і в Польщі не все досліджено. Тобто, може, ми ще знайдемо. Але коли задався ціллю знайти, як виглядав первісний портрет той князя Костянтина Івановича Острозького, який був на час його найбільшого злету, тобто коли він був гетьманом Великим Литовським. От приблизно цей портрет, який зараз у нас в замку зберігається, це його фотографія, але він ще не розчищений. Тобто колись я займуся ним, я зніму цю всю патину зверху, і знизу має вже вийти чистий колір. І Нікітін приблизно, Юрій Нікітін, приблизно попробував зробити з цього портрету, який є, написати копію. Але копію так, якби він виглядав з самого початку. Так що ви придивитеся, тут уже погано видно все ж таки, прописаний кожен вус, кожен в бороді волосинка. Традиція, яку використовувала на початку 16 століття школа Луки Краниха. І от щоб було зрозуміло, як власне писав Кранах і його коло, школа, яка була при дворі польського короля, отак приблизно писалося. Якщо ми подивитися на бороду, як прописаний цей шляхтич, ми бачимо, що порівняння дуже схоже. Ясно, що той портрет слабший. Цей портрет набагато слабший, але цей робилося вже копія. Гіршим художником, художником не такого рівня, як Лукас Кранах. Але, можливо, колись, я й скажу, знайдеться той оригінальний портрет, і ми зможемо побачити. І, в принципі, оця вся традиція зображення так князя Острозького, вона пропала, її не стало, але з'явилася інша традиція. І от є такий портрет, датований там, ну, на ньому стоїть дата 1531 рік, зрозуміло, що це пізнішого часу. Але зараз він вважається таким культовим, найбільше він зберігається в історичному музеї у Львові. По ньому багато писали публікації, і всі його датують, що цей портрет датується Яну Косинському, придворному художнику, який писав для князів Замойських. Так, Ян Замойський дійсно, Яна Косинського відправляв сюди в Остріг писати портрети, і в тому числі портрет князя Костянтина Острозького. Якого Костянтина? Незрозуміло. Дружина князя Замойського була донькою князя Василя Костянтина Острозького, але вона була внучкою князя Костянтина Івановича Острозького, а ще в неї був брат Костянтин Острозький. Тобто, який саме Костянтин, ми не можемо знати. І от більшість мистецтвознавців датують цей портрет початком 17 століття, тим часом, коли Косинський малював тут у нас в Острозі портрети. Але коли прийшла черга до цього портрету, я поїхав до Львова, розвернув його, там ззаду підпись. І там К. І дуже довге слово, замальоване, але якщо придивитися, читається, якщо б вичитати той текст, там підписано Копистинський. Копистинський, Теофіл Копистинський, художник кінця 19 століття, який писав багато портретів князів Острозьких. Це один із найбільших живописців, найкращих живописців, який звертав увагу на князів Острозьких. Він писав Василя Костянтина Острозького, бачив Костянтина Івановича Острозького, Гальського Острозького. Тобто це в нього було в традиції, він любив цей рід і писав ці портрети. Але звідки ж він, власне, написав тоді цей портрет? Якщо це не 17 століття, а вже 19 століття, то, в принципі, підказка проста. Він писав, от бачите, там Копистинський,
І на іншій роботі датується 1895 рік, художник 19 століття. Але в тому ж історичному музеї, тільки в іншому відділі, зберігається цей портрет, який датується, атрибутується точно Олександровичу. Костянтин Олександрович, який походив з Волині, жив у Варшаві, але він для багатьох родів на Волині писав портретні галереї. Він просто робив копії з портретів і заповнював ці галереї. Ця робота чітко атрибутована Олександровичу, це 18 століття. От коли Коплестинський, а він працював ще після Варшави, коли він жив у Львові, він працював ще реставратором, у нього багато було і старого полотна в тому числі, як любого реставратора. І на старому полотні просто написав оцей портрет Василя Костянтина. Він навіть мені подобається більше, ніж Олександровича, бо Олександровича він такий більш формальний, а цей живіший портрет зроблений. Але тут явно, якщо придивитися, от моделювання самого обличчя, художник уже 19 століття, який знав там традицію класичну, початку 20 століття класицизму, потім романтичної доби. І він це все використав і написав ще от такого, такий портрет. Ну, на жаль, от атрибуцію до цього часу не читаючи, як завжди, статті з'являються в різних збірниках різних музеїв, але мистецтвознавці ті статті не можуть взяти, і до цього часу, от, в минулому році, теж зустрів статтю, який ще так само далі атрибутується цей портрет 17 століттям і Косинському. Ну, насправді, це Копистинський вже 19 століття, Олександрович 19 століття, і ми бачимо, що князь вже інший. Він не такий, він вже в латах. От хто перше дав лати князю Острозькому? Костянтину Івановичу. Ми бачимо навіть битви під Оршею, він в одязі гетьмана, але не в військовому одязі. Тобто шляхтича, але не в військовому одязі. І думаю, що от перший якраз Олександрович, роблячи картину галереї для якогось із магнатів, він вів туди от той, ті лати металеві під княжою шубою. Тобто це традиція від Олександровича з 18 століття, тільки починаючи, вже в сармацькому портреті використовується далі в традиції написання. І от бачимо ще цікавіше зображення, але воно примітивніше зроблено. Цей портрет Костянтина Івановича Острозького зберігається в Білій церкві, в музеї Білій церкви. Ну, насправді Біла церква теж належала князям Острозьким, але портрет явно зроблений десь на початку 19 століття. Ми бачимо той пейзаж такий на тлі за портретом. Це пейзаж характерний якраз епосі такого класицистично-романтичного. Тобто це вже епоха початку 19 століття. Хоча він атрибутується як 18, ну можемо так з силкою кінець 18, початок 19 говорити. Але він вже інший. Тобто художник попрацював більш творчо і зробив щось цікаве своє. Ну от це власне сам портрет, який зберігається в замку, і мабуть він і є найстарішим портретом, поки не знайшли того оригінального 20-х років портрета Костянтина Івановича Острозького. Костянтином Івановичем все. Тепер ми перейдемо до Василя, власне, іменинника сьогоднішнього. Василь Костянтин Острозький. Ну, ви звернули увагу, як схожі портрети Костянтина Івановича, а тепер Василь Костянтин. Насправді жодного старого портрету з цих немає. Це все, які ми бачимо портрети, я їх зібрав на одну сторінку, вони всі пізнього часу. І тут найбільше впливає, найраніший оцей портрет, який був в Новомалинському замку, знаєте Новомали, та село, там в замку була портретна галерея, серед них був портрет і князя Василя Костянтина. Там була пара Василь Костянтин, Софія Тарновська, дружина князя, вони однакового були розміру. Цей портрет потрапив до Києва, його вивезли, і так він там і лишився в Києві. Цей портрет, власне, і пропав. Він опублікований в Київській старовині є, але ну, де ж саме він подівся, не знаємо до цього часу. Те, що лишилися портрети, які є в Києві, вони всі пізнішого часу, пізнішої копії. От, наприклад, цей портрет теж пишеться, що це з Новомалинського замку, але я так сумніваюся. Він менший розмір, він писаний в овал, він писався з того портрету найстарішого зразка, але він вже походить пізнішого часу. Думаю, що оті Копистинський, про які ми говорили, Костянтин Іванович писав, ми бачимо, Копистинський від усіх інших відрізняється повністю кольором. Та? Якщо тут такі зважені кольори в охристі, то там оці насичені кольори. Насправді, Копистинський жив на території Австрійської імперії, і він не бачив оригіналу цього портрету, а він тільки бачив київську старовину, от власне оцей
фотографію з київської сторони, побачивши, він її розмалював і написав такий портрет. Тобто він не бачачи його, бо це було чорно-біле зображення. Він його придумав. Інші, які бачили зображення, писали більш-менш зважено, щоб не гаму кольорів не виступати сильно такими яскравими кольорами. Але найбільше до цього всього долучився Яків Воричевський, який жив в Острозі. Це художник, який жив при Параскево П'ятницької церкві. Її зараз немає. До цього часу вона не зберіглася, була дерев'яною. Знаходилася тут, як на Князів Острозький, з лівої сторони, ну, стомат-поліклініка, от недалеко від неї. І Яків Воричевський малював портрети Князів Острозьких. Це був його заробіток, він їх намалював дуже багато. Оце Сваричевський, оце Сваричевський, це доказано. Це і в Києві знаходиться, це і у нас у музеї знаходиться. Тобто він ці портрети малював, продавав, навіть він писав листи, кому там треба, якого князя можу малювати, князів Острозьких, Яблуновських він пропонував, навіть рисунки малював. Це в архівах теж знайдено його роботи олівцем. Тобто тут ми бачимо вже традицію такого трафаретного князя Острозького. От тут уже він за ці століття, перемальовуючи один в одного, перемальовуючи, він такий став рафінований, ні на кого не схожий і на всіх зразом. Тобто навіть багато хто путав, чи це Василь Костянтин Острозький, чи це, можливо, Костянтин Іванович Острозький, його батько, тому що так вони зробили. Як, наприклад, оцей портрет, який зберігається в Луцьку, в музеї Луцькому. Ви бачите, тут зображений той самий князь Острозький, що й на першому портреті, так? Але підписано внизу Костянтин князь Острозький і дані дати народження князя Костянтина Івановича Острозького. Коли подивився цей портрет, він на старому полотні теж намальований, але намальований він зовсім недавно. Це підробка, я думаю, що 60-х років. В інвентарному номері в Луцьку пишеться, що він потрапив в 60-х роках з Олики до Волинського музею. Можливо, в 60-х роках, думаю, що десь тоді, в 60-х роках, його підробили, написали, на старому полотні написали цей портрет, написали цей текст, поплутавши, докупи звівши двох князів Острозьких і Василя Костянтина, і Костянтина Івановича, і вийшов такий збірний образ. Але якщо ви звернете ще увагу, то тут князь Острозький намальований художником навіть на найстарішому портреті, він пересипає монети з руки в руку. Насправді, такої традиції в жодному портреті не було. Ну, не міг князь пересипати. Це ще міняли в голландському живописі. Були, вони там могли з бонетами бути, бо вони займалися гендлем цим. І вони могли намальовувати князь, щоб він пересипає монети. Такого просто не могло бути. Оригінальний портрет, скоріше за все, я так думаю, що на 100%, був князь Острозький, тримав вервечку, чотки російської, так? Він перебирав оцю вервечку, він був людиною віруючою, і вервечка це була для медитації. Ну, але художник-копіїст уже в 18 столітті, бо цей портрет найстаріший, я можу датувати 18 століттям, не раніше. І художник, який наближений був до кола художників Острозького осередку 18 століття, то іконописна майстерня, яка в нас дуже славна, з тими святими, які посміхаються, в замку їх є цілий поверх, там, якщо вийти подивитися. От приблизно художники того кола малювали цей портрет. Портрет був старий, він не побачив вервечку, художник і написав, от, власне, гроші пересипаючи. Потім придумалася легенда, що князь Острозький був такий багатий, і тому він гроші пересипає, бо він був багатий. Насправді такого бути не могло, і тому це вже видумка пізнішого часу. Ну і вже, власне, образ з цього князя Острозького, які з цих князів Острозьких, які збереглися, Василя Костянтина, написав Нікітін от таку ікону, але він в традиції ще тій. І який вже, власне, виглядав Василь Костянтин, наш сьогоднішній ювіляр, то оригінальний портрет князя, це з медалі, яка збереглася в одному екземплярі, вона знаходиться в Ермітажі, це золота медаль князя Василя Костянтина Острозького. Вона датується якраз часом початку 17 століття, коли ще жив князь Острозький. І ми бачимо, наскільки художник, скульптор, який різав цю монету, він дав оці важкі мішки під очима. Тобто вже на той час Василь Костянтин був хворою людиною, він вже майже не вставав, він лежав в ліжку, але все одно треба було зробити ту медаль золоту, яку потім він дарував найбільш приближеним собі, його син Януш завжди возив з собою. Там вони пишуть в літописах, що він возив подобизну свого батька з собою, ну, подобизне обличчя.
Ну, скоріше всього, це була оця золота медаль. Ну, золоту медаль подарували в Києво-Печерську лавру. І є така детективна історія, що коли Петро І наказав, ведучи свої війни, йому треба було багато золота, срібля для того, щоб війниці вести. Він наказав з українських церков забрати всі скарби, які там є, золото, срібло, зняти дзвони на гармати, перелити. І тільки той наказ Петра І приходить в Києво-Печерську лавру, і так стається, що скарбниця Києво-Печерської лаври згорає. І монахи приходять, цар-батюшка, там, прості, ну, нема грошей, дай нам, те, що нам поможе. Ну, так сталося, той не поміг, але скарби нікуди не ділися. І от 19, ну, вони лишилися, але від росіян вони не ділися, тому що в 19 столітті, роблячи ремонт у Успенській церкві, одну з таких ніж, вона була замурована пізніше, розбивають, а там стоїть скриня, набита золотом, стоять великі дзбани, набиті золотом і сріблом. Там було десь 300 з чимось кілограм срібла і десь біля 40 кілограм золота. Золотих монет, прикрас, різних таких. Це були донаторські подарунки для лаври. І серед них унікальна в одному екземплярі збережена оця медаль князя Василя Костянтина. Але на той час приїжджає директор Ермітажу, приїжджає до Києва, і він просто викупляє за мізерну суму, але викупляє, не забирає. Він платить, якби робить позику, бере в банку, викупляє повністю цей скарб, завозить весь в Ермітаж, потім частину дублікатів, тобто повтори, які були там серед тих монет медалей, він продає на аукціонах європейських, повертає гроші в банк, і, тобто так лишилися ті всі скарби в Петербурзі. Ну, на жаль, навіть ця монета, цей медаль не виставлена в експозиції, вона десь в фондах зберігається, але добре, що у нас є хоча б фото з цієї медалі. Тобто це єдине прижиттєве зображення Василя Костянтина, яке ми можемо бачити, як він виглядав. І є ще один портрет, який дуже близький, власне, до медалі. Це портрет, який зберігається в музеї Щептицького у Львові. Бачимо, що риси обличчя дуже схожі, тільки він трошки ранішого часу, тобто він ще молодший трохи, бодріший, але чітко видно, що художник, який писав, він все ж таки взорував, можливо, на того ж самого князя. Ну, але в нас так сталося, що історичний музей Щептицького у Львові, він дуже закритий. Туди потрапити неможливо. От я вже 10 років хочу потрапити в фонди і побачити, власне, цей портрет, ну, але не дозволяють навіть колегам-музейникам подивитися його. Кажуть, колись наші працівники зможуть, видадуть каталог, тоді в каталогах дивіться і тоді вже публікуйте. А поки ми не опрацювали цей матеріал, ми нікому його не дамо. Ну, такий музей Щептицького у Львові. Ну, схожий з цими двома портретами є ще портрет в Чехії, в містечку Кошице. Отака тільки погана фотографія є, але вона примітивніше написана. Явно якийсь художник дуже низького рівня, але він взорувався на портрет оригінальний Василя Костянтина. Є ще такий портрет, який Грушевський вмістив в свою ілюстровану історію України, але тут вже ми бачимо таке щось середнє між князем Василем і князем Костянтином Івановичем Острозьким, тобто батьком і сином. Тобто цей портрет теж пізнішого часу, теж видно школу Острозької конописної майстерні вже 18 століття. Ну, але цей портрет невідомо, де він, звідки взяв Грушевський його і взагалі де він зараз, чи він є, чи його немає. Ну, от пізніші традиції вже Яблуновський 19 століття написав отак. Образ князя Василя Костянтина, який слухає гру на лютні. Насправді Василь Костянтин був дуже любив музику, зібрав велику капелу скрипалів, 22 музиканти, 22 скрипаля було в замку, які грали музику, які писали музику. Тобто це був людина європейського масштабу, який не тільки створив академію, але і створив з Острога, зробив столичне місто, в якому розвивалися всі мистецтва, музика. При Василі Костянтину Острозькому художники вийшли з середовища монастирського в світське середовище. Ми знаємо, що станом на 70-ті роки 16 століття при дворі князя вже було 6 художників. Для того часу 6 художників – це було дуже багато. Раніше художники були в монастирях, писали портрети вже в 16 столітті, але були це монастирські художники. А тут при дворі князя вже були. Ясно, що в шляхетських дворах європейських це було традицією, а в Україні вперше, в принципі, при дворі князя Острозького. Ну, у Львові були, тільки не при дворі князя, а вже в місті, при міському уряду були теж художники лисвіцькі. Тобто ми конкурувати могли тільки зі Львовом.
і освітою, і наукою, і мистецтвом. Ну от і Нікітін, Юрій Нікітін написав портрет князя Василя Костянтина, зібравши з тих оригінальних портретів, не тих рафінованих з пересипаннями монет, які не є князь Василь Костянтин, а з оцих справжніх портретів, які взорувалися на справжню образ Василя Костянтина. От такий портрет. Ну, ви в кав'ярні бачили, там ці портрети та є опубліковані. От так виглядав і наш сьогоднішній іменинник Василь Костянтин Острозький. Ну, власне, сама монета, отак вона виглядає повністю і знаходиться в Ермітажі. Тепер перейдемо до дітей Василя Костянтина. А, ні, ще до, перш ніж дітей, ми поговоримо про його дружину, його брата. Брата Острозька. Брата Острозька, донька позашлюбна польського короля, виховувалась при дворі короля, і князь Ілля Острозький, це брат Василя Костянтина, наїжджаючи до двору королівського, побачив там ну, гарну дуже дівчину, Бату, так звали, прізвище Костелецька, але всі знали при дворі, що це позашлюбна донька польського короля. Ну, король, звичайно, коханок мав, на себе він оформляти, тобто давати, як би зараз сказали, оформляти, та, титул давати не міг, і тому він видавав заміж своїх коханок за когось, так, власне, за Костелецького. І Беата, от позашлюбна донька короля, виходить заміж за Іллю Острозького, брата Василя Костянтина. Ну так сталося, що коли вона вийшла заміж, був шлюбний турнір, і от наступник на королівському престолі Сигізмунд, друг Іллі Острозького, вони, рицарський турнір був, і вони там, знаєте, оці списи довгі, такі на рицарські з тупими кінцями. І десь Сигізмунд збив Іллю Острозького з коня, видно, відбив щось всередині. Тому Ілля Острозький десь півроку після того турніру хворів. Хворів, його не могли вилікувати, але Беата була вже одружена, вагітна. І вона народила відому Гальську Острозьку, фундаторку Острозької академії, яка дала гроші на створення власної академії. Тепер стосовно самого портрету. Ми бачимо портрет, який я би продатував початком 17 століття. І от в літературі, коли з'являється цей портрет, всі пишуть, особливо там є зараз кандидати доктора мистецтвознавства, вони пишуть, що є фольклорна етнографічні впливи української вишиванки на княже середовище. І от багато історій, як вже відкрити український портрет, ви бачите, що там говорять про те, що Беата в вишиванці. І це якраз вплив нашого народного середовища. Ну, насправді це неправильно. Колись я так думав, але коли я побачив, ну це власне сама вишиванка, яку вважаю, що це народний вплив. Але якщо ми візьмемо портрети жінок з королівських дворів, імператорських дворів, Ельжбета Габунська, Єлизавета Австрійська, ми бачимо та ж сама вишиванка. То це було традиції європейського двору, не фольклорні традиції. Вишиванка існувала самостійно, вишивка існувала і така ж сама, от схематично-геометрично існувала і в традиції шляхетській, і не просто шляхетській, а князівсько-королівській. Ми бачимо, що вони використовували. І оцей портрет, який зберігається зараз замку, це копія. Копія 17 століття, але вона копія з оригіналу, який належав, художник належав до школи Кранаха. Ми говорили про Кранаха, коли говорили про Костянтина Івановича Острозького. От Беата – це вже Кранах молодший, тобто період, коли вже жив Кранах молодший, але і він теж створив свою школу. При ньому писали і інші художники, не тільки він. Тобто первісний образ Бати Костелецький був написаний якраз художником тої європейської школи, рівня європейської школи Кранаха. Ну, звичайно, копіїст зробив непогано, але бачимо, скільки він уже не зумів стилізувати обличчя, як в цих Єлизавети і Ельжбети. Вони більш стилізовані кранаховські, а тут вони вже такі більш витончені, вже тягнуть на 17 століття. Ну, але це був художник епохи вже іншої, не 16-го, не початку 16-го, вже початку 17-го століття. Але сам по собі портрет дуже цікавий, він зберігся у нас в музеї, а походить він, скоріше всього, з костелу Острозького або з Рівненського костелу. Тому що Беата Острозька була фундаторкою костелу в Рівному, але і допомагала костелу Острозькому. Якщо ми звернемося до описів Рівненського костелу, то там говориться, що
була ікона Богородиці, Богородиці з немовлям, де внизу були зображення фундаторок Беати Костелецької і Гальшки Острозької. Ну, ця ікона до нас не дійшла, портрети фундаторок не дійшли, але про те, що вона фундаторкою була і цей портрет був фундаційний, ми бачимо з сувоєм в руках. Зазвичай, якщо це королівська, якась просто портрет світський, ми бачимо, вони пальчатки тримають, традиція та, пальчаток. Але тут уже сувій, тобто це вже донаторський портрет. Ну і якщо говорити ще про Гальшку Острозьку, тут оцей канак на грудях. От бачите, перли і канак. Є навіть в описах, Ілля Острозький подарував свій родовий канак своєї матері, подарував для Беати. І заповідав, що можеш все продати, але канак подай по традиції, передай доньці, ну, своїм наступним поколінням. Цей канак потім, скоріше всього, перейшов Гальшці Острозькій. І вже коли Гальшка Острозька помирала, вона в своєму заповіті написала, що передати до дорогоцінності слугам роздати, які були у неї. Тобто, можливо, цей канак якраз от прийшов, і ми бачимо прикрасу, яку носила і Гальшка Острозька. І ще одна фальсифікація, яка зараз роздута дуже сильно, і мало хто звертає уваги, це портрет Раїни Могилянки. Його публікують і датують всі 17 століттям. Він дуже схожий, бачите, одяг, сорочка вишита, як і в Беати Костелецької. Датують всі практично. І мало хто звертає увагу, що вже вийшло, ну, багато статистик, десяток є, в якій говориться про те, що це робота того самого Якова Сваричевського, який жив в Острозі, який писав портрети князів Острозьких. Йому замовили, треба Раїну Могилянку. Він почав придумувати, що придумати. Взяв Беати Костелецький портрет, намалював приблизно, намалював отакий, як сукня чи накидка верхня вже 19 століття, те, що він міг собі уявити. Навіть очіпок верхній намалював такий в пізнішій традиції. І подарував цей, ну, продав цей портрет. Портрет, звичайно, затерся, став старим виглядати. І почали мистецтвознавці його датувати 17 століттям. Ну, але тут вже чітка атрибуція є, бо ніхто не перевертає до кінця, а на звороті там підписано Яків Сваричевський, кінець 19 століття. Тобто ця фальсифікація так само, до цих пір вона йде, йде по музеях, і навіть багато дослідників просто його використовують як оригінал 17 століття. А ми не знаємо, як виглядала Раїна Могилянка. Тобто її придумав острозький художник Сваричевський. Ну і таку Гальшку Острозьку написав Юрій Нікітін. Ну теж він взяв Беату Костелецьку, переробив трохи обличчя на свій, як він вважав, воно може виглядати, і написав от таку Гальшку Острозьку. Є Гальшка Острозька ще. І ще декілька є портретів Гальшки Острозької пізнішого часу. Беата Костелецька. Тобто він намалював портрет Гальшки, але взоруючи на портрет Беати. А власне сама Гальшка Острозька. Як вона виглядала, ну всі знають, та, що не збереглося прижиттєво зображення. І знову повертаюся до Бартоша Попроцького, який в 70-х роках 16 століття видав свій гербовник. І в гербовнику він дав зображення Гальшки Острозької, так вона виглядала в гербовнику. Але якщо передивитися цей гербовник, то це в основному, я думаю, що задумка його була зробити портрети всієї шляхти Речі Посполитої, дати портрети, ну, але не витягнув він коштами. І тому він повторював одні ті самі зображення до інших родів. Там жінка, там дівчина, він підставляв. І тому Гальшка, така ж самий образ, повторюється в багатьох різних родах. Ну, але ми приблизно знаємо, що в цей час Гальшка була уже там за декілька років до смерті, їй вже було десь біля 40 років, і так її зобразив той художник. Можливо, він зобразив і Гальшку, а потім скопіювали, а можливо, це була хтось інша якась княжна, яку, бо вона в княжій короні, яку просто використав і до родоводу Острозьких Бартош Попроцький. Нікітін, взявши цю гравюру, за основу написав отакий портрет, як би могла виглядати Гальшка, але уже на етапі, коли їй вже біля 40 років. Тобто час, той час, коли написала заповіт дати гроші Острозькій академії. Ну, оце його бачення, мені дуже воно подобається, він стилізував, там додав оцей кракелюрчик. Я думаю, що багато хто з вас бачив на виставці тут в академії цей портрет теж. Але культовим лишився портрет Гальшки з картини Яна Матейка «Проповідь скарги». Вона зараз зберігається в Любліні, ця робота. І от на дальньому плані там є, ось вона,
Оце Гальшка Острозька. Просто щоб ви розуміли, звідки взята той весь образ, який по всіх музеях зараз висить. От, власне, це фрагмент з картини, а це копію з портрета Матейки, з картини Матейки написала Лідія Ванеспаська, Острозька, художниця, ще переробивши щось трохи під себе. Але насправді це була не Гальшка, це був придуманий образ, яку написав Матейко з образу Гелени Моджієвської. Це була акторка польського театру, яка їздила по всій Польщі, давала концерт і грала роль Гальшки в різних драмі Шуйського, Гальшка Княжна Острозька. І Матейко, написавши її, вів в ту картину, і так вона стала, та Гелена Моджієвська стала культовим зразком для Гальшки Острозької. Ну, ми не знаємо, як вона виглядала. І, до речі, той самий Копистинський, про якого говорив, який писав портрети Костянтина Івановича і Василя Костянтина Острозького, він був закоханий в Гелену Моджієвську, писав з неї теж портрети в образі Гальшки. На жаль, я його ще не знайшов, але я думаю, що він десь є. Але в нас є робота, портрет Гелени Моджієвської, тільки вже в образі Клеопатри, є в замку. От як захочете, можете подивитися, там, ну, був непоганим художником Копистинський, який намалював. Отак Гальшку побачив Юрій Нікітін, це в 96-му році, а в нас ще тут взагалі нічого не було. Були перші якісь потуги для мистецького життя, і тому ми оголосили про конкурс на кращий портрет Гальшки Острозької. І Нікітін, приїхавши сюди до нас, написав такий портрет, який зараз зберігається теж в академії. Він тоді зайняв, здається, там четверте місце, а розділив третє місце. А перші роботи, ну так сталося, так ректор вибрав. Я би дав точно перший для цього портрету. І він теж вже, якщо подивитися в інтернеті, зайти на сайти різні, там і польські, і чеські, оце вважають, що це оригінальний портрет Гальшки, кругом її вставляють і датують його 16 століттям. Ну це вже ми бачили, цей портрет Гальшки. Ще одна Гальшка була у нас, зараз тільки копія, це робота Ковальчука Олександра з села Ожинин. Це теж Ковальчука Олександра Гальшка. А це Гальшку так побачив художник-ілюстратор, який ілюстрував Соловйова роман про Гальшку Острозьку. Це кінець 19 століття. От так її побачив. Тобто ми не знаємо, як вона виглядала. І всі портрети, які ви тут бачили, це все уявні портрети, які до Гальшки, в принципі, відношення не мають. І навіть той портрет, який реконструював Нікітін з гравюри, він теж дуже віддалений може належати Гальшці. Так що будемо шукати. Можливо, коли знайдеться і портрет Гальшки, який був би підписаний. В Гальшки був брат Олександр Острозький. Олександр Острозький, православний. Князь Острозького було два сина, на які покладалися надії. Януш і Олександр Острозький. Але Януш ще в ранньому, вже молодому віці, він перейшов, перейшов католицизм, і вся надія була на Олександра Острозького, який лишився православним. Але, на жаль, він в 1604 році помер, навіть виданий був лямент дому Кижа Острозький, це плач по князю Олександру, який був надією православного світу, і похований в Богоявленському соборі. Над його могилою був портрет князя, але з часом князя Олександра Острозького кості його донька Анна Луїза перемиває, переносить до костелу, перевозить в Ярослав, і потім ці кості мандрують за нею по всій там Речі Посполитій. Цей портрет, який ви зараз бачите, первісно належав єзуїтському колегіум в Острозі. Потім, коли він переїхав до Ярослава, з Ярослава він попав в Тарну, це, зараз, там теж був замок князів Острозьких, і зараз він зберігається в філіалі Тарнівського музею, в містечку Дембно, там замок теж є, і там зберігається цей портрет. Він написаний на дошках, написаний, рама зроблена об'ємна, вирізана і під мармур розписана. І кому, власне, хто, власне, написав цей портрет, він датується 1624 роком, це явно вже після смерті князя. Але є згадка в літописах про те, що тут в Острозі Анна Луїза Хуткевич покликала Яна з Ярослава, художника з Ярослава, який приїхав і робив поліхромію розписувати під мармур вівтарі нашого костелу.
І тоді ж, скоріше всього, вона замовила в тому ж самому 24-му році, поки він жив в Острозі, написати два портрети. Портрет її батька, як донатора, вона дуже шанувала свого батька, хоч він був православний, але портрет цей повісили в костелі. Він уже став донатором католицької церкви. Тобто, так сталося, що цей портрет попав в Польщу, і зараз він зберігається в Польщі. Ми бачимо, у нас в замку висить от такий портрет Олександра Острозького. Це вже дуже стилізоване зображення, пізня копія вже 19 століття з оригіналу. Ще один портрет от такий зберігається в Києві, це теж ще більш спрощена варіант портрету. Оригінального все ж таки зображення ми не маємо, ми маємо тільки те, що написав художник в 624 році, мабуть, з оригінального портрету. Але тут ми можемо читати, що образ, в принципі, Олександра Острозького, він нам зрозумілий, який він був. Його дружина Анна Костянка була єрокатоличкою. Коли помирає чоловік Олександр Острозький, дітей своїх виховує вона в католицькій вірі. І от такий портрет написала її. Вона була світською особою, вона не була монашкою, але ми бачимо, в неї от одяг світський весь налаштований як монашка. Дійсно, вона далі присвятила своє життя вже церкві католицькій, тому що в неї так сталося, що в неї було 5 синів, але вони всі померли. При її житті. Дві доньки, одна з них теж при її житті померла. І тільки одна донька, Катерина Замойська, лишилася, тобто померла після її смерті. Її життя було трагічне. І от Петро Могила і багато хто говорив, що вони повмирали, вимирали князі Острозькі за те, що вони перейшли, зробили конверсію, що вони прийшли католицизм, що це покарання Господнє було для них. Але я думаю, що це було скоріше за те. Із-за того, що князі Острозькі, в принципі, не тільки князі, взагалі, середовище княже, це була одна закрита сім'я, вони там одружувалися на дворідних сестрах, братах, і з-за того виродження пішло, і тому вони так помирали. Ну, так сталося, що і її сини теж померли. Це, знову ж таки, Анна Костянка, слабший портрет, який зберігається в Польщі, обидва ці портрети. Адам Костянтин Острозький, син Олександра і Анни Костянки. Цей портрет зараз в Ульянові зберігається в Польщі. Європейського рівня портрет, гарно зроблений. Тут Адам Костянтин зображений в віці десь приблизно 20 років. Закінчив він єзуїтський колегіум в Ярославі. Але так сталося, що він народився в 17-му році, а помер тобто в 7-му році. А помер в 97-му році, помер в 18-му році. Його, через рік, буквально, його рідний брат Янош Павло в 19-му році теж помирає. І оце якраз говорили про те, що це або отруєння їхнє, це все сини Анни Костянки, або це те прокляття, яке на них там зійшло за те, що вони зняли конверсію в католицизм. Хоча ми не знаємо навіть, чи вони були католиками, про це згадки немає. Але є згадки, що вони були обидва ці, Янош Павло і Адам Костянтин, не дуже віруючими людьми. Поки вони вчилися в єзуїтському колегіумі в Ярославі, то що зробив от Янош Павло? Він був хорошим воякою, він хотів бути воїном, йому не цікавили науки. Він просто не було його що стріляти, він винес Біблію і почав стріляти по Біблії, попробивав її, його за це покарали, але такий він був. Тобто ще говориться про те, що він якби посприяв тому, що і він помер, і його брат помер. Ці портрети всі зберігаються в Польщі, у нас їх немає. Донька Катерина Замойська, Катерина Острозька, яка вийшла заміж за князя Замойського, за Яна Замойського. Ми бачимо її портрет. Портрет якраз, от, коли говорили ми про Касинського, Яна Касинського, який працював при дворі Замойських в Замості, то якраз от Замойський писав портрети оці два. І Катерини Острозькі, тут ми бачимо Яна Замойського. Це все робота того Касинського. Но Костянтина Івановича ми не маємо пензлі Касинського, хоча в документах є, що він десь його писав. Отакий портрет, вони теж зберігаються в Польщі, у нас їх немає. Це інше зображення, вже більше, декілька є портретів такого типу, теж хорошого рівня, і ми бачимо, що навіть і Катерина Замойська, яка лишилася одна після смерті всіх своїх братів і сестер, але вона отак одягнута теж більш як монашка, тримає ту ж саму вервечку в руках, як і Василь Костянтин, мабуть, тримав, ми точно не знаємо. Вона одна лишилася, зато її сестра Анна Луїза Хоткевич,
Вона померла ще до смерті своєї сестри Катерини. І от Анна Алоїза. Анна Алоїза – це та, яка перемила кості своєму батьку, яка стала ревною католичкою, яка закрила Острозьку академію. Вона ж не закрила офіційно, вона просто взяла гроші, які князь Острозький виділив на утримання Острозької академії православної. Вона просто перевела ті гроші на утримання спочатку католицької школи при костелі, потім збудувала колегіум. І ці гроші разом з Уральською волістю просто перейшли вже на власне католиків, католицький костел і колегію. Поступово, не маючи фінансової підтримки, Острозька академія перестала існувати десь приблизно в тому ж самому 36-му році. Ми так беремо це від повстання, коли пішло проти Анни Луїзи. А повстання пройшло після того, як вона от кості свого батька перенесла, перемила, переховала в костелі. Була Великодень, тоді зібралося багато народу святити Пасхи у нас. І народу було багато, вони йшли процесією, а Анна Луїза була католичка, тут схизмати йдуть. Заважають їй їхати. Вона наказала їхати по людях. Піднялось повстання проти неї. Ну, є навіть така легенда про те, що в цьому повстанні їй вибили писанкою око. І я навіть бачив такий примітивний портрет, він пісній, примітивний, десь початку 20 століття, де вона з прив'язаним оком. Насправді такого не було. Це вже народ придумав, щоб як покарав Господь за те, що вона отак зробила своїм батьком, що перемила кость його. Ну, але подія така була, і в 36-му році Анна Алоїза виганяє всіх попів з свого князівства, не тільки з Острова, з князівства Острозького. Вони йдуть в інші міста. І от Дем'ян Наливайко, який був священником, він багато ходив по Острозькій землі, грабував католиків, греко-католиків, він таким був Робін Гудом. Він з хрестом і з шаблею ходив, грабував католиків, роздавав православним. І помер він теж тут в Острозі, але заповів поховати його не в Острозі, поховати десь за Острогом в полі, не ставити на його могилі хреста, щоб католики не побачили, не змогли його відкопати і спліндрувати кості. Тобто десь він тут за Острогом, десь похований в якихось полях. І за легендою якраз він береже Остріг, щоб були тут урожаї, ну, тобто він захисник Острога. А та Анна Алоїза, ви бачите парний портрет, тому, який я показував раніше Олександра Острозького, такий зберігається зараз в Дебно. Це портрет 624 року, Анна Алоїза замовила ці два портрети. Мабуть, вони були в костелі, з костела переїхали в колегію єзуїтську, потім переїхали в Ярослав, потім так вони зараз лишилися вже в Дебно, в заповіднику. Ну, про це я вже розповідав. От є копія з цього портрету, зберігається на Житомирському музеї, слабка дуже копія. Думаю, 19 століття. Отак Анна Алоїза виглядала вже на портретах на полотні. Теж зберігається воно в Польщі, ці портрети. Настінний розпис Анна Алоїза. Отак, і теж з вервечкою, і теж одягнена, бачимо, як її сестра Катерина, як її мати Анна Хрещенка. Такий стилізований одяг монашки, хоча вони були всі княжни, вони могли собі дозволити. Ну і ще портрет Анни Алоїзи Хоткевич, який, мабуть, висів в єзуїтському колегіумі у нас, на тому місці, де зараз парк афганців. От коли сюди зайшли православні, коли вже спочатку єзуїтів вигнали, потім там була Уняцький монастир, а потім Василіан звідси теж вигнали, прийшла православна семінарія, звичайно, їм були нецікаві костели, все інше, але був надгробок, були поховання якісь, і висів над поховання, написано було Анна Алоїза і її чоловік Гетьман Хоткевич, той відомий Гетьман Хоткевич, який разом з Сагайдачним розбив турків під Кам'янцеподільським, був поранений і помер, в принципі, не приїхавши сюди. Тобто вона за нього вийшла заміж, будучи дівчиною, якій 21 рік, вийшла заміж, через місяць він поїхав на війну, там поранений був, помер і помер. Тобто 21 рік вона вже стала вдовою. Але вона не стала носити, виходити заміж за іншим, не хотіла взагалі піти в монастир. Але єзуїтам було невигідно, що вона пішла, піде в монастир, тому що це гроші переходили родині. А їй треба було постійно доїти, щоб гроші йшли для єзуїтів. І вони сказали, що ти краще будь нашою патронесою. Так вона і сталася, вона будувала їм монастирі, роздавала їм гроші. Але над її похованням в костелі висів от такий портрет в круглій різьбленій рамі.
І коли розбили власне стіну, в якій були поховані, звідти дістали ті кості, перенесли в крипти. Де портрет подівся, незрозуміло, невідомо. В криптах була окремо виділена крипта для гетьмана Хоткевича і Анни Алоїзи. Потім російські солдати прийшли, після того, як згорів семінарія, згоріла, зайшли російські солдати, обоснувалися там. Вони використовували кості і труни, які там були, розпалюючі грубки. А якраз шляхтянок витрушували з їхніх плать і одягали своїм от тим повіям, які ходили за російським військом завжди. Тобто повії ходили в княжих одягах тут по острогу. Але коли доставали якраз прах Анни Алоїзи, то побачили, що під княжим одягом в неї була власяниця. Власяниця, тобто з волосся така грубо зроблена сорочка, яка дуже кусала чи чухалася. Вона сама себе отак тим робила аскезу, що вона любить Бога, і цим вона знущається з себе. І так її поховали. Простий хрестик, не золотий був на ній, і оця власяниця під княжим одягом. Тобто вона дійсно вела себе, вона була світською людиною, не пішла в монахині, але вела себе як монахиня. Ну і от художник Олешкевич, який жив у Млинові при дворі Хоткевичів, він написав такий загально там побутова сцена. Анна Алоїза проводжає на війну свого чоловіка, гетьмана Хоткевича. Ну, це уявний образ, це образ уже початку 19 століття. Хоча Олешкевич був, ну просто він був художником своєї епохи, він вчився в Давида в Парижі. І тому ми бачимо дуже схоже живописне вирішення, таке рафіноване, класичне зображення, які були на той час. Ну, але це не Анна Алоїза, це так, те, що придумав Олешкевич. З Олександру, все втомилися, так? Ну, давайте я вам швидко покажу ще Януша Острозького. Януш Острозький – старший син Василя Костянтина, який здійснив конверсію, став католиком. Навіть є легенда, що Януш Острозького князь Василь Костянтин закривав в темниці в себе, щоб тільки той не став католиком, але князь Януш витримав, лишився католиком. Ну, насправді він був лояльний до православних, нормально себе поводив з православними. Єдине, що він віддав Межирський монастир, віддав католикам православним. А так він не зачіпав більш нічого такого православного, навіть допомагав коштами і судовими якимись справами допомагав. Тут ми бачимо його донаторський портрет, який теж походить із костелу. Він молодий. Єдиний портрет, на якому він молодий. Далі наступні всі портрети. Це музей історії в Києві, музей історії України. Тут він вже в старшому віці, в латах зображений. Явно портрет 18 століття, типовий сарматський, писався не з натурального, а вже копія з копії. І далі оця копія, яка зараз зберігається теж в Дебно, в Тарнові. От така є портрет Януша Острозького. Але от бачите, в нього таке враження, що якби шалик такий, да? Шарфік є. Насправді це традиція пізня, це копія вже 19-го, можливо, кінця 18 століття. Художник не побачив, це хутро, яке було нашите. І на наступних портретах ми вже бачимо взагалі в шалику намальований. Ну, тобто художник вже переінакшив ще і по-різному, і вже він з'явився в шалику, і ще й тримає меч. Для Януша Острозького меч взагалі не характерний, тому що це вже епоха козацтва, це вже епоха шаблі і ніяк не меча. І тут ми бачимо цей меч, який точно не, ну, не відтворює те, що міг тримати князь Острозький. Мечі відійшли ще в 15 столітті, навіть Василь Костянтин Іванович вже бив підошви на початку 16 століття з шаблею. Ну і Катерина Острозька, яка була дружиною князя Януша, вона з Любомирських походить. От такий парадний портрет, вона мала виходити заміж. От бачите весільні сукні, які були раніше. Але ця сукня була ручної роботи, оце все вишивка, яка там є, це все вишивалося. Тут сцени полювання, бачите, тут мисливці полюють. Жолоді, які в вишиванках використовувалися, теж жолодь як символ чоловічий. Мисливство теж символи, що чоловік має бути достойним. Звірі, на яких вони полювали. Годинники, от традиційна така для любомирських портретів, практично всі писалися з якимось настільним годинником. Оце, бачите, така як шкатулка, насправді це годинник. І потім всі наступні портрети інших любомирських теж такими годинниками. Цей портрет датується початком 17 століття, це оригінал. І вже бачимо типовий сарматський портрет, навіть площинне обличчя, але от драпування,
Герби, які є на тлі. Ну, знов Янош Острозький, це вже пізня. Те, що ми говорили, був ще один портрет Яноша Острозького в Межирівському монастирі, на якому зараз написана ікона Федора Острозького. І тут те, що написано фундатор. Фундатор монастиря був Янош Острозький. Під цим портретом знаходиться портрет Яноша Острозького. Ну і, власне, він похований в Тарнові, якщо хтось буде, подивіться, от таке величезне-величезне надгробок над могилою Яноша Острозького. Це, ну, ціла історія, там він настільки цікавий, просто треба зайти і подивитися. Я, якщо буду розказувати, це вже буде довго, я розумію, що вже втомилися. От, власне, сам Янош Острозький, він стоїть на колінах в латах, в королівсько-князівській короні. От ближче його обличчя, як він виглядав, але з Янушем навіть ніяких сумнів немає, що от ми бачимо реальний портрет Яноша Острозького, тобто він зберігся, ми знаємо, який. Ну і цікаво для дівчат буде, що от це оригінальні персні, які були на пальцях в дружини Януша. Золото, тут сердолік і, мабуть, все ж таки яшма вставлені в персні золоті. Вони є в експозиції Дебнівського замку. Ну, все на тому, все.